Далі я переключаюся дуже швидко. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, доброго вечора. Дякую, що ви знаходите час для інформаційного марафону. Ну, на початку. Над Білгородом впав Мі-8. Повідомляли про це російські джерела, російські телеграм-канали. Причина такого літаку падіння, що каже українська сторона? Як ви можете прокоментувати? Що там сталося? Ну, поки що я ніяк не можу прокоментувати. Начебто не підтверджена там інформація. Це наша моніторинга група теж стежить за ними, начебто поки що не підтверджено. Треба все ж таки дочекатися офіційно і подивитися, що там саме відбулося. Там взагалі дуже цікаві події на Росії відбуваються. Тому будемо стежити за ними. Ну, поки що по моніторингу ми не побачили, що там щось впало. Як ви можете прокоментувати посилення ракетного терору з боку Росії з початку травня місяця? От сьогодні не по Києву, по Дніпропетровщині були такі жорстокі атаки, ну, фактично майже кожного дня. Що це означає? Що Росія запаслася ресурсом шахедів і ракет? Ну, знаєте, якщо ви переглянете статистику, мабуть, ви побачите, що нічого особливо не змінюється. Так, почастішало. Раніше вони робили взимку та восени більш такі акцентовані потужні удари за кількістю. Тобто йшли дрони, за ними йшли ракети. І кількість їх була значно більшою. Зараз просто вони розпорошили це по днях і намагаються щоденно тримати в напрузі всю Україну. Ну, бачимо, що Київ завжди в епіцентрі їхніх ударів. Ну, сьогодні випало Дніпру. Впоралась протиповітряна оборона, як би там не було. Ті засоби, які нападу, які Росія випустила сьогодні по Дніпру, які можливо було збити, усі збили. Бачите, 20 дронів і 4 крилаті ракети. Ну, решта це все балістика. Тут потрібні засоби проти балістики, і вони повинні би відпрацьовувати. Нагадаю, що окрім того, що я озвучив, ще було запущено із Криму 2 Іскандер-М, також 5 ракет С-300. З окупованої Запорізької області. Ну, також 5 ракет Х-22. Хоч ракети крилаті, але вони летять швидко, летять, заходять на ціль по балістичній траєкторії. Потрібно більше засобів протиповітряної оборони і протиракетної, такі як Петріот, сам. Скажіть, будь ласка, чи вірна обивательська логіка така? Якщо сьогодні ввечері там на Україну летять шахеди, то завтра полетять ракети. Ну, тобто, спочатку певна така розвідка шахедами, а потім уже ракети. Чи це неправильно? Як коли буває, коли ворог як спланує, скільки ракет вистачає. Схоже, що шахеди до них доходять. Теж, я б сказав, так дозовано. Зараз от теж спостерігався літак, десь з Тегерану прилетів до Москви. Можливо, щось підвезли знов. Ну, але я б не став там замикатись на авіасполучення. Одне в них є спільне море, спільні порти, де вони можуть спокійно паромом перевезти необхідну кількість і так далі. Я думаю, що було б у них більше шахедів, запускали б однозначно більше. Було більше ракет, запускали більше. Ворог не припинив свою тактику терору, не припинив війну проти нас. Тому і бачимо, що застосовує дедалі частіше старе радянське озброєння, таке як Х-22, С-300. Ну і керовані авіабомби, які стали такою собі альтернативою крилатим ракетам високоточній зброї лише у прифронтових регіонах на передовій. Таким чином можна зробити висновок, що немає він достатньо тих самих шахедів. Ну, вибачте, вони вже використали дуже велику кількість цих БПЛА, зокрема в Україні, за осінь-зиму. Збитих там було 750, ну якщо не збиті рахувати 850-900 до 1000, скажімо так, шахедів вони використали з вересня по березень місяць, скажімо так. Зараз уже новий лік пішов від березня, тому розуміємо, що Іран, мабуть, теж не має таких от потужностей. Можливо, немає, я хочу підкреслити, тому що Росія буде йти далі тим шляхом, щоб накопичувати ударні безпілотники. Крім того, з'явились уже і їхні кустарні БПЛА, їх вже в мережі показували, там з дерева зліплені фактично, але він фактично нічим не відрізняється. Він з двигуном, з пропелером, з баками і з вибухівкою. Теж 30 кілограмів приблизно може нести і має відповідну швидкість, має GPS-навігацію. Тому
нам потрібно і самим розвивати цю галузь ударних безпілотників, і обов'язково розвивати протидію ним. Тому що не одними зенітними ракетами їх збивати, потрібно щось дешевше, щось раціональніше для боротьби саме з безпілотними системами. Україна, схоже, підійшла до того моменту, коли незабаром отримає літаки F-16. Сьогодні мені в студії військові експерти говорили, що приблизно від країн Європи ми можемо отримати 50 F-16. Можете розказати більше, на що будуть здатні ці 50 F-16 і як ви оцінюєте їхні технічні характеристики? Ну, я би не став дотримуватися якоїсь сталої цифри в 50, чи в 40, чи в 70, так далі. Це мова йде про десятки, зрозуміло, що не буде їх там по дві, по три одиниці, хто передавати. Передаються, як правило, авіаційними підрозділами, такими як ескадрилья, це вже у нас це 12 літаків на в країнах-партнерів ескадрилья це близько 18 літаків. Ну, це, власне, повноцінний підрозділ, який має свою структуру, який, от, власне, в цьому підрозділі виконує різноманітні завдання. Тому мова, дійсно, мова може йти про декілька таких ескадрилей з відповідною кількістю літаків. Тому, ну, приблизно так, можна говорити про десятки. І коли саме їх почнуть передавати, ну теж зрозуміло, що та інформація не буде так от озвучена прямолінійно. По характеристиках зрозуміло, чим цей літак відрізняється. Цей літак фактично ровесник Міг-29, фактично так, за історичними даними, а практично це вже модернізована версія. Цей літак не буде уступати по своїм тактико-технічним характеристикам Су-35. Ну, можливо, в російської авіації є кращі льотні дані, так, тобто вони можуть виконувати там різні фігури пілотажу, на що там вони там показують на своїх авіашоу. Ну, але американці тим шляхом не йшли ніколи. Тут головне в авіації радар, чутливий радар і озброєння. Так, це два основних компоненти, прицільно-навігаційний комплекс. Хто кого раніше побачив, випустив ракету, той і знищив. Власне, цей літак пройшов, незважаючи на 70 роки, пройшов декілька етапів глибокої модернізації. Там є декілька версій тих модернізацій, яку саме отримує Україна, будемо вже дізнаватись пізніше. Але в будь-якому разі цей літак здатен протистояти російській авіації на лінії фронту і відігнати подалі російську авіацію від наших кордонів і, власне, боротися з шахедами, з ракетами, також завдавати ударів по наземним цілям і по морським цілям. Це багатоцільовий літак, здатний виконати ряд завдань, які дуже сьогодні потрібні Україні, особливо для підтримки наземних військ. Останнє питання до вас як до речника. От українці продемонстрували, що вміють збивати кинджали. Що це з точки зору промоушена для патріотів? Не кажуть все, кажуть, не більше не можу ставити питання. На жаль, пане Юрію, вибачте, що так раптово перериваю наше інтерв'ю, але наступного разу обов'язково його поставлю. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був у цій частині інформаційного марафону. Друзі, 21-й великий випуск новин. Не перемикайте, будьте спятим.